Діаночко, ми всі дуже віримо, що ти видужаєш і у тебе буде життя яскравим і повне прекрасних подій. Сподіваюся, що люди, які тебе оточують, їх буде добрих людей більше. І ось ця книжка, яку я зараз підпишу, вона потрапить до рук таких самих добрих людей, як ти. Тому хай тобі і люди, і Бог допомагає. Все буде добре.